Святого Євангелія читання. Хвала тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, Бога ніхто не бачив ніколи. Єродний син, що в лоні Отця той об'явив. Освідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священників левітів спитати його, хто ти? І він признався, не заперечив, признався. Я не Христос, вони спитали його, що ж? Ілля, ні, мовив він, пророк, ти ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто же ти, що відповісти тим, які нас повислали, що про себе кажеш. Він промовив, я голос опію, що в пустині вирівняйте путь Господню. Як сказав пророк Ісая, були ж посланці з фарисеї, спитали його, кажучи, до нього, чому ж ти Христос, коли ти ні, чому ж ти Христиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте, він той, що йде після мене, і був перед мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витані, по той бік Йордану, де Іван хрестив. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Бога ніхто не бачив. Син, що в лоні Отця, той об'явив. Коли поглянути на Вселенну, різні краї, народи, то ми можемо побачити різноманітні вірування, релігії. Бо люди шукають свого Творця, свідомо чи несвідомо, але вони шукають Бога, який їх створив. Тому витворюються різні релігії. Остаточно релігія, слово саме означає пошук людиною Бога. І скільки б людина не жила, скільки людства не було, воно буде творити релігії. Навіть якісь викривлені релігії, бо шукає свого Бога Творця. Але 2000 років тому назад сталася подія радикальна, про яку ми знаємо, але яку годі до кінця усвідомити. Це Бог народжується, це Бог живе з людьми, цей Бог вмирає, і цей Бог воскресає. Щось парадоксально, як Бог може народитися, як Бог може бути з людьми, як Бог може померти. Але це сталося. І це не просто сталося, бо для Бога немає остаточно речей неможливих. Це в нас щось є можливе чи неможливе, бо ми маємо певну свідомість. Ми ж маємо розуміння, що існують якісь закони, ті чи інші. Але для Бога законів нема, тому що Він творює ці закони хімічні, фізичні. Він може їх доповняти, змінювати, перемінювати. І тепер ми святкуємо Воскресіння Христове. Щось також незбагненне. Бо в історії людства ми не бачимо, щоб хтось воскресив сам по себе, щоб хтось воскрес сам по собі. Чому це стається? Знову ж, для Бога немає речей неможливих.
Але це стається з одною важливою річчю, щоб ще раз нам, і ще раз, знову і знову підкреслити, що наше земне життя має початок і кінець. У нас невідомо, є така ілюзія, от воно має початок, ну, але кінця немає. Та має, буде мати. Але феномен, що той кінець земного життя, що є? Початок вічного життя. Тому святі люди, вони дуже працювали над тим, щоб розуміти, що своє закінчення земного життя має бути старт до чогось іншого. І саме через Воскресіння Господь нас робить спосібними до цього життя вічного. Але нам не віриться. І хто нас заставить? Ми знаємо про це, але цим не живемо. Знову хто нас може заставити? Ми, може, іншим можемо це розповісти про вічність, про Воскресіння, але бачимо, як мало цим живемо. І так, як Ісус Христос воплотився, і Він об'явив Бога, як каже Йоанн Богослов сьогодні, так як святі об'являли Бога своїм життям, дорогі друзі, це саме є і важливе для нас, щоб ми об'являли цю віру Бога своїм життям. Папа святий Іоанн Павло ІІ казав, теперішній світ не стільки потребує проповідників, як свідків, щоб ми свідчили про Бога, щоб ми свідчили про Його Воскресіння, а найбільше, щоб ми свідчили, що ми віримо в життя вічне. По наших вчинках, по нашому житті. Хай Бог нам цьому допоможе. Самому жити вірою в Бога і нашим життям цю віру являти. Амінь. Христос Воскресе!